Вони приїхали до Києва, щоб сказати ні законопроекту 3630. Тисячі аграріїв з усієї України зібралися біля Верховної Ради, щоб захистити своє право жити та працювати на рідній землі. Аграрії стверджують, скасування пільг на ПДВ знищить сільське господарство та закликають державу прислухатися до їх вимог, адже вони навчилися добре господарювати навіть у кризових умовах, забезпечувати країну хлібом, м'ясом, молоком та ще й віддавати на експорт. То чому б уряду не піти на зустріч працівникам землі і не підтримати їх, запитують протестувальники. Ми не від держави не отримуємо ніяких дотацій. Це просто цих 20% ПДВ, за рахунок якого ми ще можемо купити якусь техніку, оновити, десь щось побудувати. Більше ми, ну, інакше не маємо ми дотацій від держави. Хто може вижити в світі під 25-30% кредиту, а ми виживаємо? Генеральний директор приватного арендного підприємства «Промінь» Євген Третьяков теж долучився до акції протесту. Його господарство відоме в області потужним тваринницьким комплексом та вагомими економічними результатами. Ми розуміємо, що це додаткова нагрузка на сільгоспотребу. Хотілося б, звісно, звернутися всім, хто має право, можливість руководити нашою життєдіяльністю, все-таки нас услышати ще раз і все-таки зрозуміти, наскільки тяжело сьогодні дается работа на земле, и хотелось бы, чтобы хотя бы на этом уровне осталось то налогообложение для производителей сельскохозяйственной культуры. 24 грудня Верховна Рада все-таки ухвалила законопроект, який позбавляє сільгоспідприємства останніх податкових пільг. Протести від столиці поширилися всією країною. Нові податкові закони – це смертний вирок для аграрної галузі України, переконані аграрії. Вони вимагають зберегти спеціальний режим ПДВ і залишити спрощену систему оподаткування в сільському господарстві.